До Одеси повертається спорт. У місті пройшли змагання з художньої гімнастики «Джавелінка». Організатори кажуть, хотіли підтримати спортсменок регіону, дати їм стимул не кидати тренування. Адже у воєнний час всеукраїнських змагань для дітей не проводять. Анна Казанджей – юна спортсменка. Дівчині 12 років. Гімнастикою вона займається майже з 3-річного віку. Анна розповідає, що з початком війни виїхала до Німеччини. І навіть в іншій країні не припинила тренуватись. Гімнастка каже, рада повернутися до занять вдома. І особливо – можливості знову виступати на змаганнях. Я пішла на гімнастику, мені карти, де мені дуже подобалось. И я продолжила этим заниматься. Я вообще очень благодарна тренерам за то, что они нам дали такую возможность и выступать. Софія Непряхіна – ще одна вихованка спортивної школи «Чорноморець». Дівчина займається спортивною гімнастикою більше 13 років і розповідає, що все ще закохана у цей вид спорту. Так само сильно, як і на початку занять. Але війна дуже позначилася і на тренуваннях. Займатися у залі спортсменки знову почали нещодавно. А до того майже півроку все було онлайн. Зараз тренування у нас проходять приблизно 4 години, з 9 до часу дня, іноді трохи довше. Сложность заключается в том, что во время воздушных тревог, конечно, надо прерывать нашу тренировку и уходить в укрытие. Конечно, после этого возвращаешься и надо заново разминаться, вспоминать, как простать, что ты до этого делал. И в этом, наверное, заключается основная сложность. До змагань посилено готувались кілька тижнів, розповідає спортсменка Катерина Комар. Дівчина пояснює, заняття в залі – краще онлайн-тренувань, навіть якщо доводиться перериватись під час сигналу повітряної тривоги. Дуже складно онлайн-тренуватися, дуже складно, тому що для гімнастики потрібен великий зал, а коли його немає, ви просто робите, качаєте, підкачку робите, але цього не вистачає взагалі, тому що потрібен потолок, потрібно бросати предмет, потрібно його ловити. Это все очень сложно, и дома этого нельзя делать. Тренер з художньої гімнастики розповідає, що зараз є складнощі з тренуваннями і через те, що багато спортсменок та тренерів виїхали за кордон. Але знайшли вихід із цієї ситуації, розповідає Марина Арутюнян. Многие дети ще не вернулись, а многие дети вернулись, а тренеры не вернулись, и поэтому сейчас мы, тренеры, такое сообщество, берем других деток, тренируем с ними, тренируемся, потому что мы не можем, даже если это не наш ребенок, мы не можем оставить ребенка ни у дел, без внимания. Все тренеры вот прям, знаете, в таком тесном ключе сотрудничают, и разных клубов, разных спортивных школ, вот кому ближе куда добираться, вот ребенок там и тренируется. Турнір «Джавелінка» вирішила організувати для дітей, які продовжують тренування у цей непростий час, розповідає Марина Арутюнян. Це змагання між спортивними школами міста та області. Тренировки без соревнований, а в принципі, зачем это надо? Поэтому, чтобы более взрослые гимнастки, вы знаете, у детей тоже, как у более взрослых, перешел такой, как переломный, ключевой момент, так что-то перещелкнуло в голове у более взрослых гимнасток, и они прям вернулись к тренировкам прям с очень-очень большим желанием. Турнір завершився загальним показовим виступом, що відповідає сучасним реаліям. Я подарую чисте небо, і прийде весна, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від кого, що в мене ціля. Змагання провели з урахуванням всіх правил безпеки воєнного часу. Поблизу розташовані три укриття, куди під час повітряної тривоги спускалися учасники.